Судове засідання оголошується продовженим, депутат доповідає, хто учасник провадження з'явився. Судове засідання з'явилось, значить, скаржник Полотніков, особа, яка подала скаргу, значить, не з'явився прокурор, належним чином повідомлений, причини ніякі не відомо. Встановлені питання про продовження розгляду скарги, відсутності прокурора, думка особи, яка подала скаргу. Я не заперечую. На сьогоднішній день у вас є дані з приводу розгляду вашої заяви про злочин, яка була вам подана? З приводу чого ви подали до скарги? Дані які? Внесено чи не внесено? Так. Ну, суду нема даних. Робили підстави для того, щоб прокурора витребувати дані щодо внесення або не внесення заяви в ЄРДР. Його відсутність – це теж проява якісь дій. Я, як законослухняний громадянин, зателефонував до Чергового вчора. Він сказав, що дані не внесені. Ні, письмову відповідь вам не надавали? Мені письмова відповідь не потрібна. Мене захищає закон 24 години. Він зобов'язаний. Для мене це закон. Я зрозуміла. Тобто ви не можете суду довести на сьогодні те, що ваша заява не внесена, крім усного повідомлення, так? Стаття 63 Конституції дозволяє мені це робити. Це по-перше. І по-друге, я бажаю заявити клопотання, озвучити. Ну, поки що вирішив питання щодо продовження розгляду відсутності прокурора. Тобто ви вважаєте можливим? Я так зрозуміла, так? Да? Для мене... Так. Так, так, звичайно так. Ну, враховуючи, що суд відкладав судовий розгляд саме для витребування даних щодо розгляду вашої заяви про злочин, і на сьогодні у суду немає відомостей з приводу розгляду даної заяви, то суд не може продовжити розгляд вашої скарги і відкладає судовий розгляд зі спрос ніякого прокурора. Дозвольте мені клопотання почитати. Щоб суд відклав розгляд скарги. Ми не можемо розглядати клопотання без участі прокурора, якщо суд так вирішив. Якщо суд так вирішив? Так. Так, ну що, прокурора будемо в кандалах вести? Да, то скажу вам сейчас. У вас практика є, ні? Як прокурора все вызывают? Нам на пользу, все нам на пользу. Ну, вже поліція була? Привод милиции, поліції, да? Так? Ну, в отношении прокурора не предусмотрено. Можете пойти к нему туда, взять его? Да я к нему не пойду, потому что мне там нечего делать.